Шлюб – без сумніву романтичний і відповідальний крок у житті кожної людини. Біла сукня, довгоочікувана каблучка, сльози радості. Ось які асоціації викликає ця подія. Ще однією складовою узаконення почуттів є подача документів. Передові технології не стоять на місці. На час можна подати документи на реєстрацію шлюбу, навіть не виходячи з дому. Це все робиться заради зручності громадян, заради того, щоб вони не стояли в чергах, щоб вони не тратили свій час, який би вони могли використати зовсім в іншому напрямку. Громадянин, зареєструвавшись на веб-порталі, утворивши взагалі свою скриньку, може подати будь-яку заяву, та, що стосується взагалі реєстрації актів цивільного стану. Тобто це є заява на видачу повторного свідоцтва, це є заява на зміну імені, на реєстрацію народження і так далі. Багатьох, тобто всіх тих функцій, які виконують відділи ДРАЦІ. Все дуже просто. Якщо щось не виходить, на сайті працює кол-центр з номером 044-206-7110. Безпосередньо треба зайти або на сайт Міністерства юстиції України, або в пошуковій системі набрати електронні сервіси Мін'юсту. За результатами пошуку можна зайти відразу на кабінет електронних сервісів, або якщо потрапити на сайт Мін'юсту, перейти за натисканням на відповідний банер «Електронні сервіси онлайн». Потім процес реєстрації, який не забере багато часу. Потім відкриваєте свій електронний ящик, який ви вказали в реєстрації, і там буде відповідний електронний лист з вказаним вам логіном і присвоєним до нього паролем. З цим логіном паролем треба війти безпосередньо до кабінету електронних сервісів. Вводите логін пароль, нажимаєте вхід, заходите до кабінету електронних сервісів. Далі обираєте потрібний вам сервіс, заповнюєте відповідні поля, додаєте копії необхідних документів, які можна навіть сфотографувати або сканувати. Зберігаєте, робите електронний підпис та відправляєте. Щоб отримати електронний підпис, необхідно звернутися до акредитованих центрів сертифікації ключів, яких у Житомирі декілька. Деякі центри роблять це платно, деякі безкоштовно. Для фізичних осіб безкоштовно можна отримати електронний цифровий підпис в акредитованому центрі сертифікації ключів інформаційно-довідкового департаменту Державної фіскальної служби. Тут на перемозі два. Заяву можна відправляти у будь-який зручний для вас час і отримати відповідь того ж дня або наступного. А коли виникають запитання, щоб не стояти в чергах? Вони написали листа. І в наступного дня або в той самий день громадянин так само отримує відповідь на його звернення. Чим це зручно? Знову ж таки, це зручно відносно часу. Громадяни самі свій час регулюють. І вони отримують кваліфіковану відповідь згідно чинного законодавства. Вже є зацікавлені в подачі онлайн-заяв громадяни, які схвалюють таку систему реєстрації. Я думаю, для зручності це було б дуже непогано. В майбутньому обов'язково скористаємось такою послугою. Мабуть, легше зареєструватись саме ось так, свою заяву подати, ніж стояти в чергах. Тому це буде зручніше і оптимальніше для економії свого часу. Я також вважаю, що це зручніший спосіб для реєстрації шлюбу, тому що в наш час так дуже мало часу і можна виділити собі ввечері, наприклад, півгодинки, зареєструватися і все. Дана послуга дійсна ще з кінця 2015 року.